Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Гріфатон». На оригінальній упаковці від компанії «Гріфатон» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури, в нашому випадку це баклажан-гібрид «Софія». Також вказана маса, партія, дата пакування, рік врожаю, чим оброблено, в нашому випадку це тіра, розфасовано у Франції та кінцевий строк використання. Дана інформація зазначена на декількох мовах – на англійській та на українській. З іншої сторони упаковки зазначена інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.